Вітаю глядачів телеканалу ЮА Тернопіль. В ефірі новини у студії Богдана Сарабун. Дивіться у випуску. У селі Велика Лука Тернопільського району вшанували пам'ять кіборга Івана Вітишина. В день пам'яті захисників Донецького аеропорту на його могилі відправили молебень. Про Івана Вітишина та ще чотирьох загиблих кіборгів з Тернопільщини добровольці знімають документальний фільм. Тернопільські поліцейські розглядатимуть версію доведення до самогубства студентки з Нігерії. Сьогодні на факультеті медуніверситету, де навчалася дівчина, оголосили день жалоби. Для іноземних студентів відмінили пари. Вибух у клубі села Угринів під Гаєцького району стався через поламану газову трубу. Хто винен в тому, що трубу вчасно не відремонтували, наразі в поліції не кажуть. Як почуваються діти, які травмувалися під час вибуху, дивіться далі. У селі Велика Лука Тернопільського району вшанували пам'ять кіборга Івана Вітишина. У день пам'яті захисників Донецького аеропорту на його могилі священник відправив молебень. Прийшли помолитися та пом'янути Івана Вітишина, його мати та доньки, побратими, односельці. День, згадуючи Івана Хрестителя, його геройську відвагу, ми зібралися на цьому місці, де спочиває тіло покійного героя України Івана, який також не ховався за спинами других людей. Закони наші, свята і посвяти сили немочі наші, імені Твого. Мати загиблого Івана Вітишина Марія Вітишин пригадує, як 5 років тому дізналася про смерть сина. Я душею відчувала його там останні хвилини життя, але розум не приймав. Серце відчувало, а розум не приймав. І коли ми 17 січня втратили з ним зв'язок, ми його дуже поширено, усильно так шукали, дзвонили на всі телефони. Телефон мовчав. І тоді діти, як то діти, цікаві, вони в інтернеті завжди, і його дочка побачила в інтернеті, якраз сепаратисти викинули відео, де він лежить мертвий, з фотографією своїх дітей, які вони ще маленькі. Серед тих, хто прийшов пом'янути Івана Вітишина, його побратим Андрій Дільний. Він добровольцем пішов. Він був доброволець, оскільки його не мали права брати, в нього було 3 дітей. Він добровольцем пішов, оскільки сказав мені особисто, що дуже любив, скажімо так, свою державу, свою маму, своїх дітей і не хотів би, щоб вони потрапили у російське ярмо. З розповіддю хлопців, які перебували з ним в той момент часу, то і допомагав пораненим, і чай підносив, і воював, встигав і повоювати, і всіма іншими там допомагав, тому що дуже багато було поранених. Після молебню на могилу Івана Вітишина поклали квіти і запалили свічки. Анжела Шова, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопільщина. Івана Вітишина поранили 19 січня 2015 року в новому терміналі аеропорту Донецька. 20 січня він помер. Івана Вітишина посмертно нагородили орденами за мужність та народний герой України. Про Івана Вітишина та ще 4 загиблих кіборгів з Тернопільщини добровольці Сергій Коновал і Михайло Ухман знімають документальний фільм. «Здобули життя вічне у бою» – так називатиметься стрічка. У ній йтиметься про Івана Вітишина, Ігоря Римара, Володимира Труха та В'ячеслава Мельника. З творцями фільму спілкувався Богдан Боденчук. Доброволець Сергій Коновал і військовий журналіст Михайло Ухман монтують відзнятий матеріал. Михайло показує світлину одного з кіборгів Ігоря Римара зі села Требухівці Бучицького району. Ігор отримав поранення 9 січня 2015 року під час атаки російських бойовиків на термінал аеропорту Донецька. Через обстріл йому довелось чекати близько 7 годин. Перш ніж чоловіка відвезли до шпиталю, каже Михайло Ухман. Постріл з гранатомета російського, і його дуже важко поранило. Посікло кінцівки, вирвало частину обличчя. Побратими виносили його через російські блокпости на російську територію, на окуповану. Звідти вивезли його в госпіталь, але, на жаль, не вдалося врятувати.
У фільмі історію Ігоря Римара розповідає його побратим Тарас Клодій зі Львова. Тарас залишився в аеропорту, щоб врятувати побратимів, і потрапив у полон. У ньому був 697 днів. Тоді якраз його занесли, я пам'ятаю, він ще коли лежав, коли йому надавали допомогу доктор, наш псих Зінич, то він ще говорив, що з моєю рукою, я не чую руки. І цей доктор його почав втішати, каже, та все нормально з рукою, я там перемотав. Ну, наскільки я бачив, то він до кінця тримався, він навіть не втратив свідомості. Кіборг зі Львівщини Любомир Гернюк розповідає, як побратими вивозили Ігоря з аеропорту. Питав, в якому стані, сказали, в тяжкому. Запросили перемир'я, щоб його відправити. Сепари не давали цього перемир'я. Ставили умови, що якщо хочемо Ігора відправити в госпіталь, ну, подальше на лікування, то тільки через них, щоб два чоловіки накинули на себе, скинули амуніцію, накинули на себе білі там тряпки чи якісь там ознаки, і на носилках його виносили до них в сторону пожарки. Це світлина кіборга В'ячеслава Мельника зі села Білокриниця Кременецького району. За словами Михайла Ухмана, В'ячеслав пішов на війну після смерті дружини. Каже, вони обоє потрапили в дорожню транспортну пригоду. Він вижив, а дружина – ні. У боях за аеропорт 20 січня 2015-го його група їхала забирати поранених. Тоді В'ячеслав загинув. Коли тіло В'ячеслава знайшли росіяни, вони взяли його, це був Моторола, він взяв його телефон і зателефонував татові. Ми вбили твого сина, приїжджай, ми вб'ємо і тебе. Після цих важких випробувань, коли тіло повернули, тато через 3 місяці пішов воювати. І 1,5 року він воював, мстив за сина. Коли ми його запитали, ви помстились за сина, він сказав так. Ще двоє захисників Донецького аеропорту, про яких знімали документальний фільм, це Іван Вітишин з Тернопільського району і Володимир Трух з Усятинського. Обоє загинули в аеропорту, каже Сергій Коновал. Розповідає, під час зйомок фільму спілкувалися з 25 родичами та побратимами 4 загиблих кіборгів. Всі вони розповідали про ці всі жахливі дні, як відбувалися жорстокі бої, це протистояння, які були страшні люті морози, там мінус 30 градусів, навіть більше. Розказували, як росіяни їх газом почали травити. Ці всі останні такі дні протистояння важкі, вони згадують і моменти загибелі хлопців. Тривалість фільму має бути до 2 годин, каже Сергій Коновал. Після виходу документального фільму планують видати книгу спогадів про кіборгів. Богдан Буденчук, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль. Вшанували пам'ять про українських кіборгів, які загинули в бою за Донецький аеропорт, учасники Тернопільського оркестру 44-ї артбригади. Вони зіграли на вічі реквіємів в Івано-Франківському аеропорту. Як це було, бачила моя колега Ірина Андріїв. Дев'ятирічний син Ольги Чумко, як доброволець, військовий медик, 5 років тому загинув в Артемівську. Але то є всі наші діти, незалежно, де вони поклали свої голови. Прийшла віддати таку шану цим хлопцям, які загинули в аеропорту на Донеччині. Тому що якби не цей аеропорт, я навіть не знаю, що би, як би далі розв'язувалися ті всі військові справи. Це так, ви мовите, був, ну, на мою думку, переломний хребет. Ірина Козловець, 21 рік у військовому оркестрі. І майже 5 з них у Тернопільському. Тут жінка грає на кларнеті. Для нас кожного року це дуже, по-перше, важко це сприймати, цю подію, оскільки це є трагедія для всіх нас, всієї України. І кожен раз це стає дуже емоційно важко. Але ми хочемо, щоб пам'ятали скрізь цю дату, не забували наших хлопців, які загинули. З 1996 року несе військову службу Роман Шевчук. З 2015 року грає на тромбоні у Тернопільському оркестрі. Чоловік розповідає, що 5 разів побував у зоні АТО, з них 4 в складі оркестру. Перший раз я був 9 місяців,
приймав бойові дії Сіверське, Лисичанське, ми звільняли Красний Ліман, Слов'янськ 5 липня, гора Карачун, Ямпіль Закотне. Після того ми вийшли на Луганський аеропорт, ну і там нас за 9 кілометрів до аеропорта спинили. Четвертий рік Тернопільський оркестр виконує вічі реквієм в Івано-Франківському аеропорту в пам'ять за кіборгами, які 242 дні обороняли Донецький аеропорт. Цьогоріч захід тривав 15 хвилин. Буде виконуватися «Шана», це композиція, яка присвячена не тільки захисникам Донецького аеропорту, але й всім загиблим. Також буде виконуватися ще цього року дві нових композиції, які ми не виконували попередні роки. Ірина Андрій, Андрій Шостакевич. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ. Бої за Донецький аеропорт розпочалися навесні 2014-го. 242 дні тривало протистояння між українськими армійцями та проросійськими терористичними угрупуваннями й окупаційними військами. На час їхнього завершення старий та новий термінали Донецького литовища були повністю зруйновані. Загалом в боях за Донецький аеропорт Україна втратила 200 людей. Це бійці Збройних сил України та добровольці. Такі дані вітчизняного Міністерства оборони. Рішення відводити українські сили ухвалене 21 січня 2015-го. За незламність українських військових прозвали кіборгами. Тернопільські поліцейські розглядатимуть версію доведення до самогубства студентки з Нігерії Бадмус Рафіат. Про це сьогодні розповів начальник Нацполіції області Олександр Богомол. За його словами, за результатами розтину тіла дівчини, причина її смерті – отруєння невідомою речовиною. Більше про це дивіться. Сьогодні рідні загиблої звернулися до поліцейських, щоб озвучити свої версії, каже Олександр Богомол. Він розповів, яку інформацію зараз перевіряє поліція. Під час огляду місця події ми вилучили справді ємкість з-під отрути. По результатах розтину ми маємо інформацію, що вона померла від отруєння невідомої речовини. Взято відповідні біологічні зразки для того, щоб визначити цю речовину. Маємо сьогодні доступ до її мобільного телефону і маємо ще додаткові версії про те, хто міг бути причетний до, скажімо так, або суїцидальних намірів, спонукань, або до смерті цієї дівчинки. За словами Олександра Богомола, 16 січня тіло дівчини знайшов тернополянин біля будинку її одногрупниць на вулиці Тролейбусній. Він викликав поліцію та швидку. Дівчину без свідомості та в стані клінічної смерті госпіталізували до медзакладу. Там вона померла. В квартирі одногрупниць поліцейські знайшли прощальну записку. Почерк у ній зараз перевіряють слідчі. Студент медуніверситету Еммануель Турксон надав нам фото цієї записки. За його словами, в перекладі з англійської в ній йдеться: «Будь ласка, вибачте мене, я люблю всіх, я не можу це зробити. Скажіть, що ніхто в цьому не винен, це все, що мені залишилося». Це головний корпус Тернопільського медичного університету. Тут на факультеті іноземних студентів навчалась студентка Бадмус Рафіат. Їй було 24 роки, вона навчалась на 6-му курсі. Бадмус мали відрахувати з університету за те, що 15 січня вона не склала іспит з педіатрії, розповів студент з Гани Еммануель Турксон. Якщо поглянути на факти, хтось на 6-му курсі за 3 місяці до випуску дізнається, що виключений з університету і не може нічого з цим зробити. Людина мусить повертатися додому. Ми всі знаємо, що якщо виключать з університету, візу відмінять. Ми мусимо їхати додому, і більшість з нас не має шансу повернутися назад в цю країну, бо отримати візу знову дуже важко. І повертатися назад на перший курс, ти вчився тут 6 років, це дуже важко прийняти. На факультеті оголосили день жалоби, розповів декан факультету іноземних студентів Петро Сельський. За його словами, сьогодні іноземні студенти можуть не відвідувати заняття та опрацьовувати їх самостійно. Також він повідомив, що 17 січня о 12:30 студенти-іноземці зустрілися з ним та ректором медичного університету Михайлом Кордою. Студенти намагаються якимось чином піднімати питання, щоб іспити ставали легше. Вони роблять версії, що, можливо, якраз те навантаження під час іспиту могло спричинитися до події, що сталося. Вони намагаються робити якісь спроби і пропозиції щодо полегшення системи навчання.
Еммануель Турксон розповів, що вимагали тоді студенти. На протесті ми знали, що університет має свої стандарти. Ми розуміємо, що їх не можна порушувати. Але ми розуміємо, що стандарти мають бути не в форматі погроз. Повідомлення від іноземних студентів полягало в тому, що, що б ми не робили, ми почуваємося під тиском. Ми хочемо вчитися в комфортабельному середовищі. Діана Ярошенко, Оксана Галіяш, Андрій Бодак, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль. Події внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею 115 Кримінального кодексу України «Раптова смерть». Про це розповів речник Нацполіції області Сергій Крета. У Тернопільському національному медичному університеті навчається 2364 іноземних студенти з 50 країн, повідомив декан факультету іноземних студентів Петро Сельський. Вибух у клубі села Угринів Підгаєцького району стався через поламану газову трубу. Про це сьогодні під час брифінгу повідомив начальник Нацполіції області Олександр Богомол. За його словами, газ витік зі зламаної труби через щілини в ґрунті та вибухнув. Хто винен в тому, що трубу вчасно не відремонтували, наразі в поліції не кажуть. Як розповів Олександр Богомол, зараз проводять експертизу. Було встановлено про те, що до тої гілки, яку газовики підключали, була приєднана інша гілка, яка була зламана і за декілька метрів до клубу, і через якраз цю гілку пішов газ через щілини в землі, там в ґрунті, зайшов в клуб і накопичився, і внаслідок цього стався вибух. Нагадаю, за фактом вибуху правоохоронці відкрили кримінальне провадження, розповів речник Нацполіції області Сергій Крета. Це частина 2 статті 272 Кримінального кодексу України «Порушення правил безпеки на виробництві з підвищеною небезпекою». Вона передбачає до 5 років позбавлення волі. Допоки триватиме слідство, коментарів у Підгаєцькій газовій службі, яка проводила газ до сільради Угринева, не надаватимуть. Про це нам розповів диспетчер служби Михайло Загородний. За його словами, в середу в Угринові розкопуватимуть місце, де проходить ця газова труба, та робитимуть експертизу. Трьом дітям із 7, які отримали опіки під час вибуху газу, сьогодні зняли пов'язки з обличчя. Вони продовжують лікування в хірургічному відділенні обласної дитячої лікарні. Як почуваються травмовані, дізнавалася наша кореспондентка Любов Гадомська. Це палата номер 5 в хірургічному відділенні обласної дитячої лікарні. Щойно після перев'язки сюди привезли Миколу Гринтика. Поруч з онуком – бабуся Ганна Драйцун. Сьогодні вже Миколку зробили перев'язку. Зняли вже з лиця, вже винули личко, вже з ній вже зняли. Йому вже краще, йде на покращення. Ми дуже вдячні персоналу, всім лікарям. А це палата номер 6. До перев'язки готують 15-річного Сергія Гловіцького. Його мама Наталя розповідає, сина називають героєм, адже допоміг вибратися з палаючого клубу другові Сергію Думі. Він нічого нам не розказував. Він вже коли, напевне, це було другий або третій день після цього, як він тут лежав, він собі згадував так поступово і казав, що я когось витягнув з клубу. Кого не знаю, не був тяжко було йому тягнути. Але, каже, я не пам'ятаю. І ми тут так сиділи, і тут же Оля, ця Сергійка, мама, прийшла і каже, іди, бо він тебе кличе в реанімацію, хоче подякувати тобі, бо сам не може прийти. Я прийшла, він мені розказує, що ваш Сергій витягнув мене з вогню. Каже, якби не він, можливо, я би і не вижив. Бо впав, він біг, впав і піднятися вже не міг. Найстарший з травмованих хлопців, 16-річний Богдан Гаврон, каже, готовий до виписки з лікарні. Розповідає, одужувати допомагають рідні, друзі і навіть незнайомі люди. Приносять нам солодощі, вітаміни, соки, фрукти, ну все для того, щоб ми їли, набралися сил і швидше виздоровлювали. Лікуючий лікар Ярослав Головатий розповідає, усі травмовані хлопці поступово одужують. Сьогодні приїжджали всіх 7 хворих. Покращення йде. Багато ран, особливо в ділянці обличчя, то можна бачити і по самих пацієнтах, і епітелізує самостійно. Але сьогодні, яка там у нас 19-та доба, вже є травми. Цей другий період опікової хвороби, рани очищаються, ті, що глибокі, і їх треба оперувати. Треба робити пересадку власної шкіри. На завтра запланували 3 дітей. Любов Гадомська, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль.
Нагадаю, вибух у сільському клубі Угринова стався 3 січня. Внаслідок цього травмувалися 8 неповнолітніх віком від 12 до 17 років. Їх з опіками обличчя, рук і ніг 1-2 ступенів, опіками дихальних шляхів та отруєнням продуктами горіння доставили до Тернопільської обласної дитячої клінічної лікарні. Усім травмованим провели операції з видалення некротичних тканин та операції з пересадки шкіри, каже Григорій Курицький. За словами Григорія Курицького, ще один хлопець, який отримав найбільше опіків, це 47% шкіри, перебуває на лікуванні в Києві. Він у реанімації. Минулої п'ятниці йому зробили пересадку шкіри на лівій руці. Попереду ще декілька операцій, розповіла телефоном мати травмованого Оксана Георгіца. Це вся інформація на сьогодні. Наступний випуск новин дивіться вже завтра о 7:30. Я прощаюся з вами і бажаю вам вдалого завершення вечора.